Слідчі Державного бюро розслідувань вже зареєстрували перші кримінальні провадження за фактом можливого отримання хабарів. На отриманні неправомірної вигоди було викрито співробітників двох різних правоохоронних органів. Однак ви не уточнювали, яких саме. Так, з приводу, кілька слів з приводу початку нашої роботи. Дійсно, 27 листопада – це офіційний день, коли Державне бюро розслідувань зареєструвало перші кримінальні провадження. Було дотримано процедури початку роботи, було завчасно дано оголошення в газеті Кабінету міністрів «Все в урядовому кур'єрі», і крім того, ми отримали розпорядження Кабінету міністрів про офіційний початок роботи. Що це означає? Це означає, що саме 27 листопада 2018 року розпочало роботу 7 територіальних управлінь і центральний апарат Державного бюро розслідувань. Тобто ми одночасно розпочали роботу по всій території України. Щодо перших кримінальних проваджень. Перші кримінальні провадження були зареєстровані в центральному апараті. Дійсно, це ті кримінальні провадження, які були зареєстровані відносно щодо дій правоохоронців і за фактами можливого отримання хабарів. Більш детальні... Які правоохоронні це які структури? Це Служба безпеки України, Національна поліція. Можете уточнити? Я не хотів би говорити більш детальну інформацію, оскільки... Слідство ще триває. Ще, не лише триває, ще не відбулася реалізація. Ці посадові особи не отримали ще неправомірну вигоду. І коли я просто конкретизую певний той чи інший правоохоронний орган, можуть бути певні ризики, що... відповідно, підозрювані особи не завершать злочин, і нам потрібно буде виходити з тих достої доказової бази, яка є на цей час. Але це було в перший день. Станом на сьогодні кількість кримінальних проваджень вже збільшилась. Вже зареєстровано кримінальні провадження і в територіальних управліннях, і додаткові нові провадження вже зареєстровані в центральному апараті. Так що кожного дня... А хто є фігурантами? Це які органи? Сьогодні фігурантами кримінальних проваджень є правоохоронці. Справи в своїй більшості зареєстровані за фактами можливого отримання неправомірної вигоди, а також за фактами зловживань службовим становищем.